те, що національна справедливість не може бути без соціальної справедливості. Тому я, як український націоналіст, за переконаннями, вважаю, що землю не можна продавати. Сільгосппризначення. Це земля, земля полита кров'ю наших пращурів. І нам її треба, ну, передавати своїм нащадкам. Якщо продати землю, скоро не буде нам де стояти. Тим більше, що в умовах, поки не подолана корупція, продажа землі стане, скажімо так, просто земля перетече в руки олігархів. Що таке влада олігархів, ми бачимо. От зараз за скільки років, скільки прикопило землі і всіляких об'єктів в місті Миколаїві, всякі такі, копійки, пелепаси, блін, дятлови, паламарюки, блін. І зараз, за рахунок того, що вони, блін, мають зиск цієї землі з об'єктом, вони можуть формувати громадську думку. На виборах вони гречку-горілку понесли, блін, типу їх вибрав, вони себе кричать, що ми такі, от, блін, визнані народом. Тому в ніякому разі землю продавати не можна. Можна її здавати в довготривалу оренду, ті, хто її обробляє. І просто, ну, і нехай будуть власниками її держава. У нас є приклади, наприклад, що уряд Сполучених Штатів зараз скупає землю сільгосппризначення. Китай, який не продає землю категорично сільгосппризначення в державній власності, наростив сільгоспвиробництво в десятки разів. Тобто приватизація – це не є панацея ефективності. Ми бачимо,